Ну, словил. Блин, ну он принял. На наши ворота весь костюм. Будьте здоровы. Я собі такі хочу. Ой, Ай, баста.
там курити, чи що? Допоможь. Як в нього? Тільки зналки. Де ти будеш не сильняти? А, чекай, вон ти, ти грав там вже? Ні. Тебе, постійно перша зміна, і ти не граєш, ну ти зліпочив. Там нема. Зони відкриваєш, але чого ти здаєш сюди? Краю, сюди! Та що не є, нормально. Нормально, нормально. Давай, Ігровий момент. Де ми чекаємося? Ні, буває, що вивисив. Випригуєш на м'яч і тобі як приліт. Відіжніс. Давай! Один пас і там. Пусти! Вас! Я не буду, троні! Дай! Дайте мені сверточку. Що, може мене на півсарі я почав розповідати? А, реал міс. Я реально чекаю, що привички. Третя. Я тобі кажу, ти ж так стрикнув. Давай! Удар!
що типу тобі шкіри тобі розумієш. Там просто халява, там халява. Там тобі нічого не буде. Дивись, гол. Нічого, просто пізна, а це просто пізна. Доіграний? А він цей. А там зараз і другий вже буде. Ударчика. Ударчика. Сейчас будет скоро нервный перерыв второй. Давай щи, запишься. Давай щи. Че? Щи. Типа прям типа щи. Щи. А что, зачем? Там? На Аризону? А что? На Аксас. Там? Аксас, это... Одного титанка. Боже. Я думаю, що... Рані! Ого! Є, що на тому став. Гол, гол! Да, вже 16-та. 16-та хвилина просто. Оце повернулося.